7:30 ранку. Батьки разом із малечою поспішають до дитячого садка «Калинка». І сьогодні головна тема їх обговорення – це розподіл дітей по іншим дитячим садкам у зв'язку із майбутньою реконструкцією будівлі під управління пенсійного фонду. Я вже ж, більшість змінювати звичні для себе умови не бажає. А як ви відноситесь до того, що садик закривають? Мене устраивает. Ну, я здесь знаю все садики, там хороший садик, куда их приводят. И здесь мне очень нравится, удобно, хорошо. А ты хочешь переходить до другого садочка? Да. Очень плохо. Нам, конечно, удобно деток близко водить. Мы, конечно, очень расстроены. Садик хороший, воспитатели все хорошие. Против этого. Я хотела бы, чтобы садик остался, тем более мы выпускная группа. Я хочу, чтобы мы закончили эту группу. Мы привыкли, нам удобно, нам хорошо. То есть нам нравится садик, для чего его закрывать? Будівля, якій наразі розташована дитячий садок, була збудована у 1950 році. Сьогодні тут діє три групи – молодша, середня та старша, які відвідують 64 вихованця. А педколектив складається з 20 чоловік. Цього року ясельну групу до садочка вже не набирали, адже будівля ще у 2017 році була передана на баланс житлово-комунального відділу для подальшої реалізації масштабного проєкту з її перепрофілювання під пенсійний фонд. До речі, необхідність у цьому назріла вже давно. Говорить о том, что пенсионеры, которые стоят в очереди на улице, по улице Свердлова, которые элементарно не могут быть обеспечены бытовыми условиями при ожидании в пенсионный фонд, когда они там под дождем, снегом ожидают своего приема, это ненормальная ситуация. Решить вопрос легко не получилось на протяжении 20 лет ни у кого. И поэтому у нас пенсионный фонд разорван, администрация находится в этом здании на третьем этаже, прием там, архив по всему городу. При этом пенсионный фонд в городе Покровске выполняет функции кустового, регионального. У Покровського осередку державної установи своєї будівлі немає, а фахівці розкидані по трьом локаціям, дві з яких знаходяться безпосередньо в місті та одна в Морнограді. І це не може не відображатися на якості та оперативності роботи відділів пенсійного фонду. Це дуже незручно, це і документообіг повільний, і це спілкування між спеціалістами не те, яке б хотілося, щоб було, і взаємодія відділів не така потужна, як хотілося б. На сьогоднішній день в установі в маленьких кабінетах тісняться 132 людини. Але найбільше проблем у керівництва пенсійного фонду викликає величезний архів особових справ. Адже зберігати ці важливі документи потрібно 75 років, а щоб розмістити теки, потрібна площа у 400 квадратних метрів з відповідними умовами. І такими потужностями на сьогоднішній день установа не володіє. Але усе це враховано в проєкті реконструкції будівлі дитячого садка «Калинка». Запроєктована пристройка дополнительного корпусу. Полностью запроектировано по требованиям пенсионного фонда приемы, обеспечение помещений для компьютерных залов, для залов ожидания, для бытовых условий работников. И данный проект прошел экспертизу и подан на финансирование в Европейский инвестиционный банк. Наразі проект проходить останню стадію розгляду на фінансування за надзвичайною кредитною програмою. Гроші на масштабне будівництво в розмірі 31 мільйона гривень надасть Європейський інвестиційний банк. В этот объект включен постанову Кабинета министров Украины, выделены деньги из державного бюджета, выделены деньги софинансирования из местного бюджета. На сегодняшний день уже подготовлена тендерная документация, которая отправлена в Министерство регионального развития. На сегодняшний день мы ждем одобрения рабочей комиссии Минрегиона, и после получения этого одобрения мы можем уже начинать процедуру закупки, укладывать договоры и начинать работы. Розпочати ж реалізацію проекту планують вже у перших місяцях наступного року. Що ж до вихованців дитячого садка, їх планують розподілити по двом іншим навчальним закладам, розташованих за 500 метрів від Калинки, на вулиці Поштовій. Наприклад, у дитячому садку «Сонечко» вихованців готові прийняти дві просторі кімнати. Дійсно, вони набагато краще. Тобто новий ремонт, нові меблі, нове обладнання, нові прекрасні туалетні кімнати – все відповідає стандартам. Якщо порівняти умови, в яких діти зараз перебувають у дитячому садочку номер 10 «Калинка», ми кажемо не тільки про ремонт, ми кажемо не тільки про меблі, ми кажемо навіть про розмір приміщень, які дуже маленькі. Дуже маленькі, там дитячий садочок, таке враження, ніби він знаходиться в пристосованому приміщенні.
На завершальній стадії капітальний ремонт у сусідньому дитячому садку «Світлячок». До речі, аби відкрити ці групи, Міськвно не довелося скорочувати чисельність вихованців 1З чи об'єднувати групи. Площу вдалося вивільнити за рахунок кімнат, в яких займалися перші класи. Тепер же первачки освоюють науки безпосередньо у школах. Окрім того, аби мінімізувати дискомфорт дітей при зміні навчального закладу, групи переводитимуться у повному складі разом з тими ж вихователями та нянечками. Ми переводимо всю групу, ми нікого не додаємо в цю групу, ми переводимо з вихователями, ми переводимо з нянечками, ми переводимо всіх дітей. І всіх, звичайно, ми будемо дуже раді бачити у дошкільному навчальному закладі номер 6 і у дошкільному навчальному закладі номер 3. У Міськво впевнені, що малеча швидко адаптується у нових у сучасних групах, а приміщення Калинки буде служити для іншої, не менш важливої категорії громадян – людям пенсійного віку.